Війна скалічила його, та не зламала. Раз вижив, значить треба жити. Нескорений та незалежний. Ситуація на передовій загострилася. Минулої доби маємо 2 поранених та 43 обстріли. Зараз найгарячіше поблизу Кримського, Луганського, Павлополя та Водяного. А біля Світлодарська минулої ночі ворог застосував системи залпового вогню «Град». Неспокійно поблизу пункту пропуску Майорськ. Терористи обстрілюють пост і вдень, і вночі, незважаючи на мирних мешканців, які там є. Подробиці від Володимира Михайлова. Армійські позиції біля КПВВ Майорськ бойовики обстрілюють серед білого дня. Така денна інтенсивність вогню тут 3 на тиждень. З териконів кулі розлітаються на сотні метрів, попри те, що на КПВВ поруч цивільні люди. Там бій, там я так зрозумів. А з терикона просто вони підтримують. Прострілюють, не провоцирують. На провокації не ведемося, але коли починають вже конкретно стріляти, більш-менш прицільно вже даємо відповідку. Лише вогонь у відповідь вгамовує ворога. Стріляли досить прицільно. Зараз дали вогонь в відповідку, може спокоїтися. Тиждень тому один з таких обстрілів зруйнував на КПВВ укріплення прикордонників і пошкодив броньований кугуар. Останній випадок довів, що тільки вмілі дії водія прикордонного наряду врятували в нас від поранень чи загибелі. А броня кугуара закрила до того ж автомобілі цивільних громадян, які на той час перетинали лінію зіткнення в обидва напрямки. Також у небезпеці опинилися і люди, що рухаються через КПВВ в пішому порядку. Щоби не наражати цивільних при перетині лінії розмежування, в командуванні об'єднаних сил розглядають крайні заходи. У випадку порушення режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ командувач об'єднаних сил вимушений буде звернутися до тристоронньої контактної групи щодо закриття КПВВ «Майорське» у зв'язку з неможливістю гарантувати безпеку цивільному населенню. Поки ж такого рішення не ухвалено, залишається єдиний варіант. Об'єднані сили відповідають з усіх калібрів наявних сил і засобів. Якщо КПВВ через обстріли можна закрити, то питання з обстрілами населених пунктів залишається відкритим. За час операції об'єднаних сил армійці повернули під контроль 15 квадратних кілометрів української землі. Тож, щоб помститись, бойовики обстрілюють звільнені житлові квартали. Аби це припинити, є лише один шлях – рухатися вперед. Об'єднані сили і надалі працюватимуть над покращенням оперативно-тактичного положення по відношенню до ворога. Мета об'єднаних сил якнаймога далі відсунути наші позиції від населених пунктів, чим убезпечити мирне населення. Володимир Михайлов, Артур Тороч, Миклаб Назаров, Факти ICTV.